події на Луганщині. Окупанти влаштували польові шпиталі на території пологових будинків у Луганську. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Через те, що загарбники використовують два пологових для лікування поранених росіян, за призначенням працює лише один медзаклад в місті. Всі породілля направлені до Луганського обласного перинатального центру. І там катастрофічно не вистачає всім місць, що суттєво погіршує умови для пологів. Сергій Гайдай приєднується до нашого ефіру, голова Луганської обласної військової адміністрації. Доброго вам вечора, пане Сергію. Вітаємо. Вітаю. Ну, оця ситуація з пологовими будинками, вона, в принципі, є, мабуть, характерною. Величезні втрати росіян, на які вони наражаються, спричинює цілу кризу, так? Ми так розуміємо, по оцьому евакуації поранених і так далі, тому подібне. Як виглядає взагалі ситуація? Ну, зараз можна говорити не тільки про пологи. Пологові будинки, які переналаштовані на військовий лад, це вже просто такі кричущі випадки, тому що, як і ви тільки що зазначили, дійсно жінки, які повинні або пройти обстеження, або десь народити немовля, то вони повинні їхати зараз виключно тільки до Луганська. Враховуючи те, що з самого початку окупанти покрали все медичне обладнання з наших приймальних відділень, з наших лікарень і повозили до Луганська, що їм залишається? Вони тільки виключно військові шпиталі зробили з наших цивільних лікарень, і там не тільки приймають поранених, а й проживає особовий склад окупантів так само. Пане Сергію, а як зараз відбувається документація народжених дітей? Вони отримують якісь свідоцтва чи ні? Ми так розуміємо, що українські органи влади, які можуть видавати, до прикладу, свідоцтво про народження, це зараз робити неможливо. Чи як? Ви знаєте, як ці процеси відбуваються? Ну, по-перше, все на окупованій Луганщині повернулись навіть не 90-ті, а десь в 70-ті роки. Тому що від нашої діджиталізації, коли просто людина могла прийти в будь-який центр надання адміністративних послуг і отримати одразу більше, ніж 180 послуг, все повернулось до того, що всі люди повинні їхати до Луганську, записуватись в якісь там щоденники, якісь прописам зошити, ну і так далі, і тому подібне. Тобто ми повертаємось до радянських черг, до радянських записів. Так, їм дають певні паперці. Але можу сказати, що навіть люди, які отримують російські паспорти, вони отримують не зовсім ті російські паспорти, які котуються в повному обсязі безпосередньо в самій Росії. Вони дуже-дуже обрізані в соціальних певних послугах, коли бачать там коди, саме документи, які видані на території окупованої Луганської області. А хто вирішує про це, от як ви кажете, обрізання? Хто ухвалює ці остаточні рішення? Ну, ми ж розуміємо, що певні кількість бланків з певними кодами обмеженими, обмежена серія, вона заходить там на територію окупованої Луганської області. Відповідно, вся ця серія має обмеження, як такий собі, знаєте, недодокумент. Ну, насправді, як будуть розвиватися події далі? Ви також коментували, що ставлення до громадян, до українців, ну, сказати, що жахливе, це м'яко сказано. І зрозуміло, що навіть в лікарнях зараз лікують виключно російських військових і так далі. Але, пане Сергію, нещодавно ваша заява про те, що російська влада ставить ультиматум гауляйтерам місцевим про те, щоб вони вийшли на кордони Луганської області до 1 квітня. І остання заява Інституту вивчення війни про те, що насправді Росія ще не використала всю силу в цій війні, і черговий вже неминучий наступ, за словами дослідників Інституту вивчення війни, буде саме на Луганщину. Ми можемо сказати, що зараз відбувається там зосередження сил, аби на 1 квітня показати ці результати. Це воно є, цей черговий наступ? Колаборантам дійсно поставили завдання, щоб вони максимально зібрали, мобілізували всіх чоловіків, тому що чим більше вони зберуть чоловіків на окупованій тимчасово Луганщині, тим менше десь в трунах і в мішках чорних поїде безпосередньо вже громадян Росії, яких нещодавно мобілізували. Ну і друге, дійсно, в лютому буде закінчуватись двохмісячний термін підготовки
величезної кількості новомобілізованих по різних базах в Росії. І от ці більш-менш підготовлені вояки вже приїдуть по лінії фронту. І так, дійсно, є такі плани в росіян. Ніхто не відміняв завдання кремлівського режиму вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської області. Тож я впевнений, що такий план вони спробують реалізувати. А от мобілізаційний ресурс, який є в так званий ЛНР, він, от за вашими даними, він вже вичерпаний? Тобто це мобілізовані з території Російської Федерації заїжджають на окуповану частину Луганської області? Так, не зовсім на 100% вичерпаний мобілізаційний ресурс окупованої Луганщини, але він вже на останній стадії, там дійсно вже майже не залишилось кого набирати. Це перше. Друге, теж такі оті новомобілізовані росіяни, вони, ще раз наголошую, вони закінчують двохмісячні курси. Це, звісно, не кадрові військові, і вони не такі професійні вояки, але все одно це вже більш підготовлені будуть цивільні, ніж ті, яких кинули от в перші дні в топку, яких використовували виключно як гарматне м'ясо. Ну, ми так розуміємо, що важливо зараз їм і якимось чином тиснути на українців, на тих, хто ж дотримується, так, і притримується позиції політичної саме України, тому що саме ці люди можуть здавати плани росіян на цій території. Ну і таким чином підтвердіть, будь ласка, чи ні, що депортують людей здебільшого з тих територій, ну, які ближчі, та, до кордону, для того, щоб, ну, українці не видавали плани і позиції росіян там. Ну, депортація – це все ж таки закінчена дія, тобто перевезення з одного місця в якесь інше. В нашому ж випадку окупаційні війська просто виганяють людей. Їм все одно, де вони будуть жити, куди вони їдуть, чи вони залишаться на території Луганської області, чи поїдуть десь інше. Наплювати в цілому їм на людей. Їм головне, щоб вздовж лінії фронту всі населені пункти, всі будинки були порожні для того, щоб ніхто не здавав позиції окупантів, і друге, щоб безпосередньо бойовикам було де проживати під час от ведення бойових дій саме в цих районах. Ну, якщо охарактеризувати взагалі зараз бойові дії на лінії фронту, що ви можете сказати станом на зараз? Важко, але повністю контрольовано нашим військовим командуванням. Плани росіян, на вашу думку, здійснені, якщо ми, ну, з огляду на те, в якому стані зараз оперативна обстановка на 31 січня і от лютий вже починається? Ну, скажу так, дійсно важка ситуація на Луганщині, але наше військове командування бачить всю картину фронту, розуміють, де є певні резерви з боку російсько-окупаційних військ. Хлопці наші, ті, хто тримають оборони, всі сили оборони, вони мотивовані. Ми зі свого боку постійно спілкуємося, намагаємось вирішувати всі питання, які виникають, для того, щоб допомагати і надалі просто тримати лінію оборони, і навіть дуже важко, але просуватись вперед. Пане Сергію, а яка зараз діє пропаганда російська на території Луганщини? Які наративи? Це про те, що Україна вже здалася, чи про те, що вам тут буде завжди краще? Чи от чим вони маніпулюють зараз? Ну, от знаєте, все ж таки треба віддати належне, в чому Росія попереду всієї планети, то це в пропаганді. Тому що в першу чергу, що вони зробили, коли вони зайшли майже розбите місто Сєвєродонецьк, це вони не почали відновлювати критичну інфраструктуру, а вони почали ставити мобільні монітори і налагоджувати мобільний зв'язок повсюди для того, щоб потім гасити будь-які українські сигнали і навпаки пропаганду свою розповсюджувати на весь регіон. Ну, зараз і надалі по всім селам людям розповідають про величезні перемоги російсько-окупаційних військ, що західні партнери відмовляються, ніхто не допомагає. Але все важче їм це робити, тому що все ж таки, знаєте, з вуст в уста ніхто не відміняв передачу інформації. Важко, але люди все ж таки мають доступ до інтернету, вони спілкуються в соцмережах. Ну і плюс на власні вуха вони чують вже наближення лінії фронту, наближення бойових дій. Тому вони розуміють, що все ж таки не так все відбувається, як говорять пропагандисти.
Пане Сергію, дякуємо вам за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації, був в прямому ефірі «Єдиних новин».